Проїзд на Інгульський міст перекрито. Стоїть попереджувальна табличка. Патрульна поліція регулює рух та попереджує водіїв про розведення споруд. Останні приготування. Першим розводять понтони пішохідний міст. Далі розводили Інгульський міст. Його рухома частина сягає 72 метри. Сьогодні піднімали на 30 градусів, так як висота щогли катера Прилуки сягає 15 метрів. Південно-Бузький міст розводили горизонтально на 90 градусів, що є особливістю цього мосту. Розведення відбулось в штатному режимі. Ми встигли навіть в цей час зробити деякі роботи. Наприклад, помастили мастилом опорні частини домкратів. Тому все добре. На Інгульському мосту працювала бригада в складі 5 людей. Вдруге спостерігала, як розводять мости Олена Мельниченко. Дівчина говорить, кожен миколаївець повинен побувати і на власні очі побачити, як це відбувається. Це дуже змішані відчуття насправді, тому що з однієї сторони це дуже страшно, тому що такі звуки і все, вібрація дуже сильна. Але з іншої сторони, ти розумієш, що ти береш участь ніби в цьому, як споглядач, ти бачиш, як він підіймається. Водії, які стояли у заторі, спілкуватися на камеру не захотіли. Реагували терпляче. Розведення мостів тривало 20 хвилин. О 12:20 рух транспорту на обох мостах відновили. Нагадаємо, ракетний катер «Прилуки» до акваторії Миколаївського суднобудівного заводу зайшов 1 квітня для проведення докового ремонту. Фахівці підприємства відновлювали зовнішню обшивку, гвинторульовий комплекс, силові установки, механізми тощо. Ремонт військового катера «Прилуки» відбувався в рамках контракту з Міністерством оборони України. Всі роботи завершено в умовлені терміни. Про це кореспондентам Суспільного телефоном розповів генеральний директор заводу Валерій Калашников. Ніна Булах, Сергій Кораб'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.